Тему. Давайте зараз приймемо дзвінок. У нас із Криму, мені підказують редактори, є. Доброго вечора. Добрый вечер. Я звоню из Симферополя. Витаем из Симферополя. Мне очень, конечно, тяжело говорить. Эмоции, вы сами знаете, зашкаливают. Но попытаюсь выразить свое тоже мнение. Будь ласка. Наш народ не впервые стоит перед такой сложной ситуацией. И как решить эту проблему, никто не знает. Все звонки – это крик души нашего народа. Мы все это понимаем, и от этого становится нам еще больнее. Но скажите, пожалуйста, кто может решить эту проблему, искусственно создавшуюся? Ведь понятно, что это спланированная акция. Знает ли об этом сам президент и те чиновники, от которых зависит решение этого вопроса ТР? Был ли диалог с нынешним правительством, самим Зеленским? Если да, каков их ответ? Вы мне, пожалуйста, ответите на этот вопрос, потому что вот все говорят, а конкретно вот был ли диалог с президентом и с правительством, и что они предлагают? И еще, к вам на АТР для поддержки канала приходят представители различных фракций. Это Европейская солидарность, Батькивщина и Слуга народа. Все они выражают свою солидарность. Также вот я смотрела, президент Порошенко тоже солидарность свою выражает. Но никто из них не предложил свою финансовую поддержку. Скажите, пожалуйста, есть такие представители, чиновники, которые могли бы поддержать телеканал? Большое спасибо. Дякуємо вам за дзвінок. Дякуємо Сімферополю за те, що нас дивитесь. Пані Яно, давайте, напевно, з останнього питання. А щодо комунікації з владою, я потім відповім, з вашого дозволу, офіційну інформацію останню. Щодо фінансування і підтримки АТР. Так, я хочу насамперед висловити свою підтримку в цьому плані, і також я маю реквізити телеканалу, і сьогодні детальніше дізналися про цю проблему, тому з свого боку я допоможу. Так само мої колеги з нашої депутатської фракції досить часто залучаються до різних благодійних або гуманітарних напрямків, і я впевнена, що мінімум декілька колег також долучаться. До речі, от я хотів додати, у верхньому правому куті телевізора видно, скільки вже зібрано коштів, і зрозуміло, що цих коштів недостатньо, аби спонсорувати і утримати весь телеканал. Це зрозуміло, враховуючи на те, що 50 мільйонів гривень народні депутати України проголосували як державна підтримка телеканалу АТР. Але для нас тут на АТР кожна навіть гривня, нам скидують навіть по 3 гривні, по 4. Це для нас не те, щоб фінанси, а це показ того, що є потрібність АТР. Є потрібність АТР для суспільства. Для материкової України, для тимчасово окупованого Криму. Ось, до речі, ці реквізити ви зараз бачите на екранах. І тому кожній людині за це дякуємо, за те, що бодай показали, що ми вам потрібні. А щодо пані подзвонила з Сімферополя, офіційно та й неофіційно Володимир Зеленський поки що жодним чином не відреагував. Відреагували представники партії «Слуга народу». Деякі у нас у студії, деякі висловили свої думки у Фейсбуці. Нині це один з основних майданчиків спілкування комунікації. Щодо фракції «Батьківщина», Михайло Цимбалюк, представник партії «Батьківщина», фракції «Батьківщина», був вчора у цій студії. Він сказав, що нині готується офіційне звернення партії у Верховній Раді щодо ситуації з телеканалом АТР і блокування фінансування. Фракція «Голос» офіційно поки що нічого не озвучила. Ярослав Юрчишин лише сказав в ефірі телеканалу АТР, народний депутат фракція «Голос», що вони так само будуть готувати звернення і будуть це говорити, піднімати цю тему кулуарно. Європейська солідарність на чолі з Олексієм Гончаренко, з Яною Зінкевич, будь ласка, Петром Порошенко, Іриною Геращенко так само висловили свої думки. Вони чекають відповіді від казначейства, яке обіцяло щось сказати. І після, якщо казначейство буде це все ігнорувати, буде офіційна відповідь. Поки що таку ситуацію маємо. Володимир Зеленський поки що на зв'язок не виходив. До його прес-служби ми так само дзвонимо. Просимо бодай пояснень.